Мирні мешканці Горлівки тепер мають можливість регулярно отримувати гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Через постійні обстріли єдиний пункт видачі продуктових наборів доводилося час від часу закривати. Оскільки потреба у продуктах надзвичайно висока, гуманітарний штаб збільшив обсяги доставки наборів для виживання. Докладніше Юлія Міншакірова. Точка роздачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова у Горлівці – єдина на все місто. Через інтенсивні обстріли роботу пункту доводилося не один раз призупиняти. Нужденних так багато, що черга на отримання талонів розписана на тижні вперед. В місті доволі серйозний відложений спрос на продуктові набори. Тому сьогодні тут талони видаються вже на май місяць, але ми завозимо довольно большое количество продуктовых наборов сюда, и мы надеемся, что уже в начале мая ми будемо видавати талони день в день. За даними гуманітарної карти Донбасу, 56% мешканців Горлівки відчувають гостру потребу у продуктах. Від початку роботи штабу волонтери роздали тут майже 50 тисяч наборів для виживання. Мамі 94 роки, от я за нею отримала. На непідконтрольній Україні території Донецької області працює 29 пунктів роздачі допомоги Ріната Ахметова. Волонтери підвозять нову партію продуктових наборів до пункту видачі гуманітарної допомоги у Київському районі Донецька. Близько сотні людей у черзі від самого ранку. У середньому за день тільки на цій точці видають більше тисячі продуктових пакетів. У нас щоденно до 1500 людей. 1500, ну, може бути, трохи менше. Більшість донеччан, які отримують допомогу, це пенсіонери. Продукти нормальні. Всі і консерви, і все нормальне, все не просрочене. Донеччанка Віра Мітюкова вирішила стати волонтером, перебуваючи у декретній відпустці. Дівчина із друзями і до початку військових дій на Донбасі брала участь у благодійних акціях. Якщо не ми, молодий колектив міста Донецька, то хто? Нашим пенсіонерам, нашим батькам буде допомагати в складеній ситуації. У фокусі уваги гуманітарного штабу – самотні люди. Пенсіонерка Тамара Соломатіна чоловіка втратила 9 років тому. Лишилася без підтримки рідних. Мені дуже важко, тому що я одна, у мене нікого немає. Якщо б не ця допомога, я не знаю, що б багато робили. Уся пенсія Тамари Васильівни – це 1100 гривень. Йде на оплату комунальних послуг та ліків. А цього продуктового набору жінці вистачає на місяць. Пенсіонерка, отримавши допомогу, показує, як живуть більшість її однолітків. Пожалуйста, нічого нету. Особливо радіє жінка макаронам та консервам. Крупи із продуктового набору вона відкладає на чорний день. Стільки нам надавали. Тамара Васильівна примудряється не тільки прогодувати себе, але й допомогти іншим. Якщо в мене залишається там, я даю, є такі бідні люди. Наступна колона 18-го гуманітарного рейсу Ахметова вирушить до Донецька вже цієї середи. Юлія Міншакірова, Олексій Чорний, Павло Шемільов, Сабиття, канал Україна.